Radio.ua Chicago. Всім щирі вітання. Це проект «Згідно закону». З нами на зв'язку один з авторів Конституції, український політик та дипломат Роман Безсмертний. І сьогодні 21 травня, а вчора минуло рівно 5 років з дня інавгурації чинного президента України Володимира Зеленського. Про це сьогодні ми і хочемо поговорити. Пане Роман, доброго вам вечора. Доброго вечора, пане Дмитре. Знаєте, говорячи, власне, про п'ятирічну каденцію Зеленського, хочу, щоб ми зараз з вами звернули увагу на заголовок статті, яка була опублікована на «Українській правді». Звучить вона так. «Зеленський між Черчиллем і Чапліним». Власне, про що тут іде мова? А в своїй промові у Верховній Раді Володимир Олександрович говорив, цитую, «Я смішив вас все своє життя. Зараз буду робити все, щоб ви не плакали». Питання до вас, пане Роман. От як би ви оцінили ось ці 5 перших років президентства Зеленського? Він ближче до кого все ж таки? До Черчилля чи до Чапліна? На вашу думку, суб'єктивно. Справа в тому, що коли мені називають прізвище Чапліна, то я більше його розумію, сприймаю не як коміка-актора, а як громадського діяча. І я завжди, мене курс студентам, які я читаю, це міжнародні комунікації, я завжди їм показую той заключний фрагмент фільму «Великий диктатор», де Чарлі Чаплін звертається до солдатів, до громадян про те, що не потрібно воювати, а потрібно знаходити рішення тим величезним проблемам, які є на планеті Земля. Бо мені відоме важке життя Чапліна, і я розглядаю його творчість, це лише як маленька сторінка цієї великої людини. Розумієте, можна бути клоуном, можна бути паяцем, можна бути свого роду там юродивим, але твої дії, твої слова можуть навіки залишитися в устах людей. Я не знаю, хто підказав авторам цієї статті ставити на діаметрально протилежні краї Чапліна і Черчилля, бо з моєї точки зору, що один, що другий були великими людьми. І причому великими в багатьох галузях. І це стосується і громадської їхньої позиції, і їх як адміністраторів, їх як політиків, їх, власне, як великих людей. Звідси той вид діяльності, якою людина займається, скажімо, хтось людей смішить, хтось сіє хліб, хтось перевозить людей, хтось пише книги, хтось учить дітей. І коли я зустрічаю в цій царині на кожній ділянці велику людину, я розумію, що вона по-своєму геніальна. Дозвольте мені, будь ласка, не робити цей вибір між Черчиллем і Чапліним, бо я мало знаю Володимира Зеленського як учасника кварталу 95. А більше того, я про це більше дізнався, коли він уже став президентом. Я ніколи не був любителем цього жанру. А от що стосується його як президента, то можу на цю тему дещо сказати. Бо, скажімо, довелося з ним декілька разів в житті, як з президентом, бачитися, і не більше, але це були не такі довгі зустрічі. І можу оцінити його дії, бо мені довелося працювати близько з трьома і знати п'ятьох із шести українських президентів. Тому я можу сказати, де, що і як з моєї точки правильно, а де треба було зовсім по-іншому діяти. Добре, давайте, власне, проведемо цю оцінку діяльності президента по трьох ключових таких напрямках. Перший – це зовнішня політика та зміцнення дипломатичних відносин. В цьому ви, як ніхто, компетентний. Друге – це безпековий аспект та ведення самої війни. Ну і третє – це Конституція та дотримання тих норм Конституції, які ви, в тому числі закладали туди. Власне,
почнемо, напевно, з першого, так, зовнішньої політики за ось ці 5 років. А наші дипломатичні відносини, ну, неозброєним оком видно, що вони зміцнилися. Питання, чи можна було зробити більше? Ну, тут, скоріш, треба відповідати на питання суб'єктивізації України. Угу. І треба сказати, що особливо з 2022 року, ну, це закономірність, це не парадоксально. З початком війни активної, з початком так званої спеціальної воєнної операції, яку проводить Росія, Україна величезними темпами суб'єктивізувалася. І Україна завдяки в тому числі діяльності президента Зеленського на сьогоднішній день відіграє дуже значиму роль у міжнародних відносинах. І в тому числі додатковим фактом цього є і той же самий саміт, який проводиться. Я завжди по відношенню до таких форумів достатньо скептично відносився, тим більше, коли треба, щоб стріляли гармати, слова їх ніколи не замінять у нинішній ситуації. Але це лише свідчення того, що Україна суб'єктивізується і її роль зростає. І це буде видно і по кількості осіб, які прибудуть, і по якості документів, які там будуть прийняті, чи документу, і так далі. Однак це, з моєї точки зору, має і слабкість. Слабкість цієї позиції полягає в тому, що ця суб'єктивізація не носить системного характеру. Поясню чому. Перебрані повноваження на себе Офісом Президента в реалізації вироблені зовнішньої політики привели до того, що фактично просіли, я використаю найм'якший термін, який тут можна використати, просіли дипломатичні представництва, провисла кадрова дипломатична робота, знівельовано діяльність Міністерства закордонних справ. На другий план відсунуто дії міністра закордонних справ і його роль в реалізації зовнішньої політики. Це дуже неприємні речі, бо це означає, що зовнішня політика в епоху суб'єктивізації держави носить суб'єктивний характер. А це штука дуже небезпечна. Це означає, що вона як флюгер буде мінлива в залежності від того, хто посяде на Банковій. Але найслабше місце у тому, що цю політику проводить не стільки президент, скільки керівник Офісу. І згадайте тут статтю Washington Post, про яку ви мені минулий раз, здається, говорили, якщо я не помиляюсь, яка і натякає на те, що от підходить 5 років, і якщо подивитися на цей факт, то він, власне, несе, окрім позитивних серйозних речей, про які ми говоримо, пов'язані вони з суб'єктивізацією, з роллю України в міжнародних відносинах і на європейському континенті, і в глобальному світі. Я вже не кажу там про окремі питання регіональної політики, де Україна відіграє важливу роль. Разом з тим, оце безсистемність і, скажімо, передоручення в інші руки, окрім тим, які уповноважені законами і Конституцією України, закладають собі досить серйозну небезпеку і недолік. Я правильно роблю висновок? Тобто ця безсистемність може нас знову позбавити суб'єктності на міжнародному ринку? Може і таке відбутися, тому що ця суб'єктність зав'язана на особистих зв'язках. І це означає, що в результаті кадрових перестановок відбудеться дуже серйозне просідання. До речі, цим хворіють тоталітарні режими. Ви звернули увагу на такий факт? З фюрером московським до Пекіна поїхали і Шойгу, і Білоусов. І там трапився курйозний момент, коли Шойгу біля місця зустрічі делегацій 45 хвилин чекав, поки йому стілець шукали, щоб поставити туди до складу делегацій. Бо його в списку не було, ті, які мали зустрітися між делегаціями Китаю і Росії. Ось вам конкретний випадок, що таке суб'єктивна система міжнародних
відносин. І з одного боку, ніби він поїхав для того, щоб познайомити з візаві нового міністра, а з іншого боку, це означає, що система не працювала, а вона зав'язана була на персональних зв'язках. Ну так, цей момент був цікавий. Але якщо ми ще говоримо про зовнішню політику, які б, напевно, найбільші перемоги ви такі за останні 5 років зараз згадали, пригадали, виокремили, якщо так можна? Ну, це безумовно Рамштайн, я би поставив на перше місце. Друге – це запрошення до Європейського Союзу. Третє – це зростання взаємозв'язку із НАТО. Я не називаю Раду, вона безголова і задум, і реалізація така ж сама. Безголова, і вона з обох боків вона безголова. Але те, що робота систематизується, безумовно. Є окремі проривні контакти двосторонні. Сюди відносяться україно-британські, але це більш за ініціативи Британії. Друге, такі речі, як співпраця, активізація співпраці з арабським світом, це заслуга однієї людини, в якій є родословна. Він там блукав постійно по молодості і своїм батьком, і своїми опікунами там з інших служб, тому це вдається робити там і в Саудівській Аравії, і в Катарі, і так далі. Ну, я дуже боюся цієї теми, не з точки зору я як людина, а з точки зору її небезпеки для України як держави, бо ці всі оманські історії, вони ще про себе скажуть рано чи пізно. Тому тут так само є і проривні речі, в тому числі і для мене дуже тривожним була ситуація на україно-польському кордоні. Було видно, що не було такої чіткої взаємодії. І причина тут якраз у тому, що ця суб'єктивізація відносин, суб'єктивність відносин між сторонами, вона не давала можливості системі працювати там по напрямку Міністерства інфраструктури, по напрямку міністерств, які працюють в системі безпеки, розвідки і так далі. Оце, власне, і був прояв того, що ця суб'єктивність, яка домінує у зовнішній політиці, вона шкодить системній співпраці. Я вже не кажу там про митні служби, прикордонні, etc. Власне, про Євросоюз згадали. Політико написало статтю, що вже 25 червня нібито планують переговори щодо вступу України, але там є нюанс, це Угорщина. Ну, я думаю, до цього ми ще повернемося. А про поразки. Які би найбільше тоді поразки ви, можливо, теж так приписали би президенту і його команді зараз? Ну, з моєї точки зору, найслабшим місцем, власне, це є провисання минулої осені. І пам'ятаєте саміт вільнюський? Оця дорога між вільнюським самітом і груднем минулого року – це якесь провалля. І вона була спричинена емоційними заявами президента у Вільнюсі і навколо вільнюського саміту. І, власне, це ще от те, про що я вам кажу. Коли в міжнародних відносинах працює система, такі речі принципово неможливі. А от коли вони відносини зав'язані винятково на особистість, на особисті контакти, а ви знаєте, люди ж бувають, ну, прокинувся в поганому настрої, ну і завалив весь день. Так і тут трапилося. Якась емоція спричинила цілий ряд заяв, в результаті яких наступило провалля. Причому я вам скажу так, навіть якщо ці речі мали підстави під собою, умовно кажучи, фактологічні, то ну, навряд чи доречно у співпраці, в заявах із найближчими партнерами, які надавали і надають таку допомогу, подібні ляпи допускати, тому що там не були не просто емоції, вони межували з образою партнера. Ну, згадайте, якою реакція була спочатку з Варшави, потім з Лондона і так далі. Якщо хтось мені скаже, що це системні речі, та ну ви що? Система такі речі вона не може допускати, бо в неї немає такого емоційного жала, щоб так кусати.
От, і звідси то річ, яка, ну, ми з вами пам'ятаємо, як ті півроку Україна прожила, в якому стані. Ну Причому, так. я вам скажу, що це наклало відбиток в тому числі і на відносини Києва і Вашингтона. Міжособистісні тут найгірше. Не системні, а особистісні. Оце дуже неприємна річ. Тому таких моментів треба уникати. Мені здається, ці півроку за цей час були найслабшими. Ну, розумієте, я можу вернутися туди назад і розказувати про Вагнергейт, Там який дуже. пов'язаний з тим провалом, от, на який, я так розумію, що історія його затерла в зв'язку із другорядністю, але час прийде, його розберуть. То не просто провал, то і власний провал, причому то провал і міжнародних, в системі міжнародних відносин, який привів до катастрофи спецслужб, ну і не тільки України, а інших держав, то річ, яка потребує, скажімо, такого закритого вивчення і лише часткового, я би сказав, з висновками розголошення, бо, ну, такі речі трапляються в історії спецслужб дуже рідко, такого масштабного пошибу, а провал просто із-за нефаховості, от, із-за нерозуміння, який стався, причому стався на зламі, на момент переходу від одного президента до іншого, і воно придало цьому ще й абсолютно неприємне забарвлення. Воно зрозуміло, що Вагнергейт буде довго бігти і за паном Зеленським, і за паном Єрмаком, і за багатьма, хто провалював цю операцію. І в цій ситуації, безумовно, мені найбільш неприємно і боляче те, що відбувається навколо полковника Романа Червінського, тому що це відданий Україні патріот, це блискучий розвідник, це унікально по рівню підготовки людина. І те, що вона зазнає таких переслідувань і тортур, причому з моєї точки зору це явна помста з боку Банкової, це боляче, це неприємно, це говорить про колосальні проблеми в системі державної машини. Ну, це дійсно так. І тут просто питання, чи буде коли-небудь момент, що от Зеленський буде відповідати за ці, або не він особисто, його команда, за ось ці такі помилки, проступки. Тому що зараз ми більшості навіть з вами говоримо про те все, що відбувалося після 24-го. Тобто, і тут є багато, за що йому варто віддати належне. Але питання, ну, коли прийде той момент, коли все ж таки буде така справедливість, що от ми віддаємо належне за одне, але якщо там були помилки, чи задати Чонгар? Чонгар, чому він був розмінований, хто за це відповідальний? Тобто, чи буде коли-небудь відповідальність за це? І хто... Знаєте, пане Дмитре, я пам'ятаю військових на переговорах і знаю їхню позицію. Вони робили все, що можна, і те, що не можна, для того, щоб ніяких комунікацій не виникало, щоб ніхто не розміновував. І це означає, що те, що відбулося, це дії не просто з ознаками, а це дії, які підпадають під статтю про зраду національним державним інтересам. Власне, другий напрямок, до якого ми вже так підійшли самі по собі, це є безпековий аспект ведення війни. Деякі моменти ми, власне, вже трохи проговорили, але якщо загалом, знову ж таки, підбити певні підсумки, тут Зеленський після 24-го, якщо ми беремо вже цей проміжок, він зробив все від себе залежне, щоб ми були максимально сильні у боротьбі проти ворога. Тому що до 24-го там, зрозуміло, є багато помилок, підготовка і тому подібне, слухання партнерів, те, що вони казали, там багато що можна сказати, що було не так після 24-го. Що на вашу тут, думку? Як і в міжнародних відносинах, проявився власне характер самого президента. Ну, а в ньому видно такі волюнтаристські нотки. І, зокрема, ці рішення, які були пов'язані з звільненням генерала Залужного, от, із заміною цілого ряду вищого керівництва. Я не кажу, що вони тотально по всіх напрямках зашкодили, але те, що вони були зроблені в неправильний спосіб,
От, вони були зроблені абсолютно, не виходячи з незаконних, нелюдських, аморальних кроків. Це свідчення того, що ці нотки волюнтаризму, вони все більше і більше проявляються. І знаєте, я весь час згадую ці фрази про те, що на початку Другої світової війни Сталін нічого не розумів у питаннях воєнного мистецтва і військового, а в кінці він став генералісимус. Він що на початку, що в кінці абсолютно нічого не розумів, ні військовій стратегії, ні військовій тактиці. І оце я ніяк мене не покидає думку, коли я зараз слухаю періодично нашого президента про те, що він іноді дозволяє собі характеризувати ситуацію на лінії фронту, ситуацію на його окремих ділянках, не володіючи навіть термінологією. І я сам ніколи цього не роблю і закликаю тих, хто фахово не орієнтується на цих речах, вдаватися до їх аналізу, бо на кожній ділянці в державі мають працювати фахівці. Безумовно, Володимир Зеленський як людина, як державець, він росте. Але разом з цим ростом він набуває і болячок цього росту. Бо це бронзовіння, яке дуже часто відбувається в людях, які знаходяться в цих кабінетах в відповідному оточенні, це найбільше зло. Ну, власне, це те, як казав Уїнстон Черчилль, ви вже сьогодні згадали цю фігуру, що влада – це наркотик. Нею отруєшся один раз, але на все життя. І треба мати колосальні зусилля для того, щоб оце отруєння не переростало в бронзовіння. Бо це величезна небезпека, це дорога до культу. І, власне, що тут допомагає? От те, що Україна суб'єктивізується, і Зеленському, і в тому числі як людині, доводиться обертатися в колі титулованих, маститих світових політиків, це трохи його стримує у цьому бронзовінні. Але все ж воно проявляється. І я бачу по міміці, по жестикуляції, по невербальних сигналах його діалогів, що він стає нестриманим, він починає зриватися голосом на людей. Це відчувається в його поведінці, що є дуже, дуже і дуже небезпечно. А на війні, якщо ти дозволяєш такі речі робити, ти вносиш колосальний розлад в систему управління. Причому тут геометрична прогресія. Якщо ти дозволяєш це по відношенню до генералітету, то далі ти просто приводиш до паралічу всю систему управління. Причому це діє скрізь, і в армії, і в будь-якій корпорації, і в будь-якій бізнес-системі, і так далі. Тобто не вистачає аргументів, переходиш на лайки, крики і так далі. Це просто нівелює тебе як керівника. І я, власне, ці прояви окремі спостерігаю у діяльності Володимира Зеленського. В даному випадку я би просто настійливо побажав би йому, щоб він не пересікав лінію компетенції і не заходив туди, де компетентними знаходяться інші особи. По-перше, це полегшило б відповідальність, а по-друге, це дало б людям на своїй ділянці діяти так, як вони вважають за правильно, бо це їхня ділянка роботи. А тема військових, воєнних людей – це особлива сфера, де не просто треба бути фахівцем, а треба бути в умовах десятилітньої війни особою вищого пілотажу. І треба розуміти, що це люди, які на відміну від Володимира Зеленського 10-й рік знаходяться в умовах війни. От, і вони вже з'їли і 100 пудов солі, і 100 пудов землі, ну і всього іншого, як то розповідають у бувальщині українській. От, і до них треба відноситися з належною повагою. Ну а в Україні, як ви бачите, кадри люблять дуже. Були моменти, коли Зеленський заїдався
з певними військовими і солдатами. Та тут не про Червінського мова, а про деякі випадки, як він їздив на схід. Я думаю, ви пригадуєте той момент. Ну, одним словом, але ставлення, мені здається, до нього змінилося. Від військових після 24-го на початку, зараз, можливо, воно знову погіршилось, але був такий сплеск, коли, власне, більшою повагою він користувався, більшою, не знаю, довірою. Після зняття Залужного трішки це змінилося, навіть по тих самих рейтингах, що ми можемо бачити. Але він є головнокомандувачем, верховним головнокомандувачем, ніхто його зараз не може замінити, вибори проводити не можна. Тому єдине, напевно, що варто надіятися, що Сербський буде мати більшу відповідальність, так, більшу довіру від Зеленського, чи що? Пане Дмитре, тут важливо що? Щоб в тому числі і генералітет, вони не мовчали. Я оце часто слухаю фразу про те, що це ж військові, вони повинні мовчати. Розумієте, мій один викладач в університеті, він говорив, що мідні котілки повинні не тільки казати «єсть» і бігти виконувати команду, вони повинні думати. Вони для того існують, як генерали, щоб вони думали. І чим мені імпонували такі генерали, як Залужний, Забродський, розумієте, в посттоталітарній державі побачити генерала, який здатен написати статтю наукову, це великий ріст, це великий підйом. От, причому я навіть торкнусь такого питання, тут навіть немає значення, хто йому допомагав цей матеріал писати і так далі, але це свідчення того, що людина розуміє масштаб тим, чим вона займається. І якщо ми подивимося на нинішню ситуацію, то фраза тої статті весняної минулого року, де йшла мова, що для того, щоб змінити кардинальну ситуацію на фронті, треба технологічний стрибок, вона сьогодні десь там починає реалізовуватися, але вона дає дуже серйозні позитивні наслідки. І коли після таких речей людину звільняють, причому відправляючи послов, ну ти починаєш розуміти, що відношення до розуму, до таланту, причому відношення до цього нового обличчя українського офіцера, воно, на жаль, у чомусь совкове. Я дуже остерігаюсь совка, бо це зараза, яка може вбити не тільки армію, яка може вбити державу будь-яку. Тому в даному відношенні от важливо, щоб в тому числі генералітет не мовчав. Мене трошки заскочило те, що останні місяці все менше і менше ми чуємо військових, які коментують події, які спілкуються з журналістами. Це небезпечна штука. Це дуже небезпечна штука. І я би тут наполягав на тому, що Міністерство оборони, Генштаб має працювати в питаннях комунікації з суспільством. Має відібрати там 40-50 журналістів, які мають брифінгуватися постійно. Я ще раз на цьому наголошу. Мені боляче, що я дізнаюсь про ситуацію на фронті від німця, від британця. І хочу дізнаватися про це від українського журналіста. Фахових журналістів війна також виховала. Але з ними треба працювати, а не без кінця собачитися. Ну, ми маємо... Багато, в двох третинах випадків вони праві, як показує ситуація. Так, вони мають помилку, бо чому вони її мають? Бо з ними ніхто не працює. Вони не мають оперативної інформації, вони позбавлені цієї інформації в зв'язку з тим, що у когось губка надулася, що про нього не те щось сказали. Це правда. Часто видання Bild, Politico, інші, New York Times, Washington Post пишуть те, про що ми навіть з вами ще й не чули, хоча ми, в принципі, є громадяни своєї країни. Перейдемо до третього пункту, і оце останнє буде дуже коротко. Конституція та дотримання норм Конституції. Пане Роман, це є ваша царина. От, власне, на даний момент, і що можна сказати про Конституцію? Ну, маємо воєнний стан. І, власне, тут накладаються певні обмеження, але все ж таки ніхто не відміняв дію закону, чи не так? Ну, найбільший недолік зараз,
особливо завдяки правовому режиму воєнного стану, що все більше і більше спроб поламати політичну конструкцію, яка закладена Конституцією, і нав'язати такий тотальний підхід, тим самим повернутися до совка. І оце ось, я вам скажу так, коли от такі речі з'являються, там от як податок на бездітність, от, чи там оце зараз з'явилося там переоблік громадського транспорту для потреб мобілізації. Тут цікава річ. Починаючи з 2014 року, мобілізовували і так, забрали майже всю дизельну силову техніку, а тепер вирішили, що на реєстр це брати. Ну, мабуть, той, хто це зініціював, він трохи не в курсі, він трохи не розуміє ситуацію. А це все попахує не переліком мобілізаційного ресурсу, а совком. Ну, сюди ж відноситься там тема, це обліку жінок там і так далі. І коли я намагаюся пояснювати, що так, правовий режим воєнного стану, але ми демократична країна, будьте добрі, будь ласка, виконуйте ці норми. Ну, це стосується з інформаційним простором, це стосується з регулюванням бізнесу, це стосується питаннях, які пов'язані з свободою слова там і так далі. Ну, навіть до таких, чорт побери, речей, як ну, закрили трансляцію парламенту. В результаті там з'являються законопроекти, які викликають сміх. Ну, сльози – це ще таке. Ну, коли вже сміються, це вже говорить про те, що там зовсім швах діло. Тому у даному відношенні, от якщо так згрупувати всі ці речі і сказати так, а чому є оці от недопустимі речі? Власне, це відступ від того, що Конституція заклала основи демократичної держави. І спроба використовувати правовий режим воєнного стану, щоб поламати ці демократичні інститути, ну, це речі дуже серйозні. І тут більша проблема не в тому, що такі спроби є, в тому, що вони дублюють, копіюють совок. І оце піонерське комсомольське завзяття, яке видно в багатьох, от, хоча я так розумію, що їм не встигли ще одягнути ні галстуки на шию, ні значки повісити комсомольські. Очевидно, вони десь сквозняком там пройшли мимо цієї гадості. І тому вони не усвідомили, наскільки вони небезпечні, всі ці речі. Тому і пишуть оці закони про податок на бездітність, там, ну і всі інші безголові речі, які, ну, я можу пояснити, що це таке, тому що мені довелося декілька років платити цей податок на бездітність. І як він зв'язаний з збільшенням народжуваності, ну, це тільки сумасшедший може пришити одне до другого. Але ж ви бачите, що це відбувається. Тобто це дуже симптоматичні речі. По-перше. По-друге, Конституція використовується в деяких випадках для того, щоб паразитувати. Ну, зокрема, коли очевидно, що політична система вимагає змін, то їх треба робити, ці зміни. І це стосується і питання національної єдності в умовах ведення війни. Тобто це нові підходи до формування уряду. Ви бачите, що просто використовується факт. А от є більшість, і от є Конституція, вона пише так. Угу. Але Конституція не забороняє сформувати там кабінет війни, далі, спільний уряд з опозицією. Вона не забороняє цього робити. Більше того, її дух як демократичної конституції, як конституції демократичної країни, вона зобов'язує посадові особи до консолідації суспільства. От цього розуміння немає, а є розуміння, ну, таке теляче, махнути шашкою, щоб відсікти недоліки. Ну, в результаті кожен раз б'ють обличчям у стовпа.
Тому з такими речами треба бути дуже обережними. Ну і річ, яка мене завжди турбувала, це те, що війна не війна, а над Конституцією треба працювати. Треба моніторити її застосування. Ну, зокрема, подивитися практику дії положень Конституції в органах місцевого самоврядування. Як вони діють, коли представницькі органи позбавлені легітимності в зв'язку із призивом на військову службу депутатів і так далі. Але системи такої ніхто не реалізує, це не проводиться. В результаті виникне питання, а які зміни треба вносити? Знову будуть слинити палиці, піднімати вгору, щоб звідки вітер, та і писати. Те ж саме стосується і положень, які відносяться до регулювання питання правового режиму. От зверніть увагу, з 2014 року були прийняті закони про військово-цивільні адміністрації. Цілий ряд комплексу змін, які стосувалися там НЗК, ОЗК і всякої там царини, контролю за корупцією. У мене питання, а чому ці зміни не внесені в Конституцію? Таким чином, сьогодні вся державна машина поділилася на конституційні органи і позаконституційні. Тепер у мене питання, а позаконституційні органи, які вторгаються в царину прав людини, вони можуть діяти? Ні, не можуть, тому що це свята святих права людини. Але ж видно, що одні почали роботу, другі прийшли, не завершили, і думають так, ото як людина Хруща може проморгати. Ні, не проморгають, бо рано чи пізно все це викарабкається на поверхню. Тому над усіми цими речами необхідно дуже серйозно працювати. Я назавжди запам'ятав ваш вислів, що під час війни демократія має мати найбільший прояв, а не найменший. Тобто, тому що демократія рятує будь-яку державу, будь-яку суспільство. І хай хтось мені скаже, що починаючи з 2014 року Україну демократія не рятувала. Вона рятувала Україну не один раз, в тому числі 2022 році. Кожного буквально разу, коли ми говорили власне про сьогоднішні такі напрямки, ви згадували про застерігали, що не варто, не можна категорично заборонено повертатися, навіть наближатися до Совка. Це є найбільша загроза, на вашу думку, зараз? З моєї точки зору, є дві загрози: це Совок і популізм. Знаєте, я сам довгий час займався політикою, і я знаю, який соблазн збрехати людям. Але я хочу, щоб всі пам'ятали, політик може чогось не сказати, але брехати він не має права. Як тільки він це зробив, він себе знищив. Він себе знищив сам. Тому я ще раз на цьому наголошую. Ніякого популізму, ніякого совка. Все, що необхідно робити, це позбуватися в собі і в тих, хто поруч з тобою совка і популізму. Він неприпустимий. Краще вже в такій ситуації, коли нема чого говорити, просто краще сказати гірку правду. Бо це річ, найбільш небезпечна. Це прояви совка і популізму. Друзі, сьогодні з нами був один з авторів Конституції України, український політик та дипломат Роман Безсмертний. Дякую, пане Романе, за ваші коментарі. Насправді було дуже цінно і важливо почути вашу думку. Дякую і до зустрічі. Радіо UA Чикаго. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго. Ставте вподобайки та коментуйте відео. А також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.